У День єднання 16 лютого в Україні запустять потяг єдності, котрий курсуватиме через 12 регіонів за маршрутом Рахів-Маріуполь. Про це повідомляється на офіційному сайті Закарпатської ОДА. Потяг матиме понад 10 зупинок у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. У межах акції на кожній із зупинок представники місцевої влади будуть підписувати прапор України.